Всім доброго дня. От так край ока побачу. Бачите, люди вже, бачу, вже неодноразово, що почали у нас насаджувати різні вже також овочі. Так що йде все до кращого. Не будуть скоро наші люди працювати на пана, як то кажуть, за кордоном. А вже, бачите, намагаються щось робити в себе, на своїх ділянках, вирощувати ту ж капусту чи різні овочі. Так що все ж таки наша земля сама краща і треба на ній працювати. І буде давати нам, кажуть, і дохід, прибуток, і забезпечувати нас харчами. Так що все ж таки, я думаю, що Україна йде вперед, люди у нас працьовиті, розвиваємося, насаджують, бачите, піднімають економіку України. Все буде добре, буде Україна. Всім дякуємо. Вирощуйте, працюйте на своїй землі, любіть свою землю. Буде вам щастя. Слава Україні!